Доброго дня, шановні учасники конференції. Я Ірина Солдатенко, представляю Харківський національний університет імені Каразіна та моя колега Анна Марковська, яка представляє Англія Раскін університет з Великої Британії, підготували для вас доповідь за темою впровадження доказової медицини та довіра до уряду та регуляторних органів в Україні. Почну з тези англійського соціолога Ентоні Гідденса про те, що довіра – це віра в надійність людини або системи. Від того, чи довіряємо ми системі, залежить прийняття тих норм, правил, практик, які вона нам пропонує. Ця ж теза стосується й системи охорони здоров'я й доказової медицини. Довіра до доказовості й впровадження доказової медицини зменшить ймовірність лікарських помилок і здешевить ринок сучасних медичних послуг. Я б хотіла навести вам результати опитування, яке було проведено соціологічною групою «Рейтинг» якраз от в березні 2021 року. Було опитано 2000 осіб з питань, що стосуються сфери медичного обслуговування в Україні. Питання, як ви оцінюєте рівень професіоналізму та компетентності лікарів в Україні, отримало такі відповіді. Ви можете бачити на слайді. В динаміці розподіл відповіді і в 2018 році було проведено подібне опитування, і в 2021 ми бачимо, що взагалі рівень професіоналізму та компетентності лікарів в Україні респонденти оцінюють скоріше високо і дуже високо. Але тим не менш, ми можемо бачити, є рівень дуже високий оцінок негативних. Якщо подивитися розподіл цих же відповідей за регіонами, за віком, то ми можемо бачити, що найбільше відповіді позитивних з оцінки професіоналізму та компетентності лікарів ми можемо бачити в центрі України та на Заході. Розподіл за віком не дає нам суттєвих відмінності у відповідях респондентів. Єдине, що ми можемо бачити, трошки перевагу мають у своїх відповідях молоді люди. Якщо говорити про досвід і його оцінку останнього звернення в державні заклади охорони здоров'я респондентами, то ви можете бачити розподіл відповідей між регіонами, також за віком, доходом і статтю. Але ми можемо бачити, що доволі високий рівень, знову ж таки, високих негативних оцінок. Особливо переважає оцінка середня задовільно. Вона голубим блакитним кольором виділена. Якщо ми поєднаємо це жахливо, погано і середнє задовільно, і будемо розглядати це як загалом негативні оцінки, то вони переважають. І картину ми бачимо не дуже приємно. Наскільки ефективно реагують на загрозу коронавірусу такі інституції держави, як, ви бачите, президент, Кабінет міністрів, Верховна Рада, Міністерство, серед них скоріше ефективно і дуже ефективно відповіді отримали більше президент і Міністерство охорони здоров'я. І ми бачимо, що дуже низькі оцінки довіри і ефективності, довіри до того, що вони зможуть подолати і бути ефективними в реагуванні, це Кабінет міністрів України і Верховна Рада України. Повертаючись до першої тези про те, що довіра – це віра в надійність людини або системи, я наголошую на тому, що ми маємо розводити формування довіри лікарів, з якими ми маємо можливість спілкуватися під час лікування, консультування, та системи, яка загалом забезпечує охорону здоров'я в Україні. Існує кілька рівнів довіри, які були якраз виділені Ентоні Гідденсом, вони перед вами, проєцируючи це на сферу охорони здоров'я, ми можемо говорити про те, що рівень особистісної довіри, яка ґрунтується на якихось тісних зв'язках, вона формується на рівні першої ланки контактів лікарів і пацієнтів, це сімейний лікар або якісь консультативні послуги, які отримує пацієнт. Тут ми бачимо, що дуже важливо це
саме базовий рівень, коли формуються відношення до лікаря. Далі це відношення до лікаря може далі йти і переходити на рівень безособистісної довіри до взагалі абстрактних систем та інститутів. Якщо цей рівень довіри дуже негативний був і дуже досвід такий негативний відчув на собі пацієнт, то він переносить це далі на систему охорони здоров'я, на систему підготовки фахівців, систему контролю за професійною діяльністю і так далі. І третій рівень – це узагальнена довіра взагалі, як базова настанова до взаємодії цих всіх суб'єктів цієї сфери, і тут ми можемо вже розглядати доказову медицину. Якщо немає довіри до лікаря на базовій ланці, цій нижній ланці, немає на середній ланці, немає довіри до системи охорони здоров'я, то, звичайно ж, не відбудеться і довіра, не створиться до, ну, в даному случаї ми розглядаємо доказову медицину, як елемент, який впроваджується системою охорони здоров'я в Україні. Моделі спілкування лікаря і пацієнта існують різні, і вони різні за своїм призначенням, за своїми формами і за результативністю. Є інформаційна модель, коли впроваджуються тільки рекомендації і прийняття рішення залишається за пацієнтом. Є інтерпретаційна, коли лікар він переконує, він приділяє увагу, він роз'яснює, чому треба прийняти ту чи іншу форму лікування. Є дорадча, яка найбільш ефективна, коли в співпраці лікар і пацієнт, це вже на тому рівні, коли існує довіра між пацієнтом і лікарем. І вони дуже швидко досягають взаємної згоди щодо лікування. І це дуже підходить для освічених людей, які приймають доказову медицину як таку, як обов'язкову, через те, що вони орієнтуються на результати досліджень. Умови формування та підтримки довірчих відносин, вони також існують різні, але найбільш такі взяті, я викрила найбільш важливі, які, на які звертають увагу пацієнти, обираючи собі врача і формуючи далі свої відносини чи підтримуючи відносини далі з лікарями. Це порядність, це професіоналізм, чесність, послідовність та відкритість. У продовження я б хотіла навести дані опитування британців, які надані моєю колегою з Англії Раскін університету Анною Марковською. Результати останнього дослідження системи охорони здоров'я 21 рік показали, що 75% британців, дорослих британців, які були опитані, відповіли, що вони погоджуються з тезою, що їх система, британська система охорони здоров'я найкраща в світі. І 63% дорослих опитаних відповіли, що вони задоволені тим, як зараз розвивається система і взагалі системою охорони здоров'я. Опитування більш раніше, 17-го року, нам демонструє довіру до професій. І ви бачите, що професії, які найбільше довіряють британці, це медсестри. За ними йдуть доктори і далі вже інші професії, представники. В порівнянні з 16-м роком довіра до медсестер піднялася, а я думаю, що якщо з'являться дані 21-го року, то ми зможемо побачити ще більше зростання до цієї професії. А чому? Може виникнути питання, чому більше медсестри, ніж доктори? Я би пояснила це тим, що медсестри більше часу приділяють спілкуванню, комунікаціям. І це якраз формує довіру до, якщо доктори – це професіоналізм, то медсестри – це більше якісь фактори, пов'язані з увагою, з приділенням часу, з комунікаціями, які мають зворотню реакцію. Девід Олівер, який є консультантом Національної системи охорони здоров'я Великої Британії, у той же час він є практикуючим лікарем і викладачем, він
роз'яснюю, чому такий високий рівень довіри до лікарів в Британії. І ви можете тут побачити, що в основному це професіоналізм. Да? Якщо ми будемо дивитися по черзі, скажімо, перше, висококонкурентний процес відбору для медичних скіл – це професіоналізм, тривалість та строгість після дипломної підготовки, контроль за цим – це також професіоналізм. І останнє – використання наукових шкіл, дослідницьких доказів практикуючими лікарями – це також професіоналізм, доказова медицина, але є й комунікативні фактори. Скажімо, комунікації, характер цих комунікацій, довіра, яка виникає через взаємодію пацієнтів та їх сімей з лікарями. І дуже важливе – це медіа, які забезпечують пропаганду цієї професії, висвітлення питань, пов'язаних з важливістю цієї професії для суспільства. І це грає свою роль щодо формування довіри до роботи лікаря. Девід Олівер, він закликає до дуже важливого такого рішення і дії такої, яка може бути спроєктована навіть і на українське суспільство, і на будь-яке інше суспільство. Він каже, що мій заклик до громадськості полягає в наступному. Нам треба розводити довіру до лікаря і довіру до системи, яка забезпечує функціонування медичного ринку і функціональна сфери медичного обслуговування. Якщо система не дозволяє лікарям забезпечити той рівень допомоги, який вони хотіли б отримати, то довіра до лікарів безсумнівно може падати. Але лікарі тут не винні, а тут все ж таки треба перекладати відповідальність на систему. І я закликаю розділяти довіру, яку ми формуємо до лікарів, і довіру, яку ми формуємо до системи обслуговування, медичного обслуговування. І дякую вам за увагу. Бажаю вам плідного проведення часу під час конференції.